Стрімами, співами та аукціонами і так вже зібрали 1,5 мільйона гривень для Збройних сил України. Сім'я Шелудько з Київщини веде свій відеоблог, в якому закликає людей донатити. Об'єднаних навколо цієї справи вже тисячі. Ярина Марків продовжить. Зі смартфоном та селфі-палкою. О, ви що, вже мене знімаєте? Нашу знімальну групу зустрічають у сім'ї Шелудько з Березані. Бо ж господар Сергій – блогер. Що ви за мазури, а? За мазури. Трошки ти що сюди прийшов? Ти ж не кабан, а? Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На каналі Сергія, якому понад 3 роки, 3 тисячі відео та 135 тисяч підписників. Але влог для чоловіка – не майданчик для слави чи джерело доходу. Прямими ефірами, аукціонами, народною творчістю сім'я Шелудьків збирає кошти на потреби ЗСУ. Працюємо, воюємо на своєму фронті, так як не можемо фізично в зв'язку з здоров'ям, ну так пробуємо атакувати на теренах Ютуба. От вам з миру по нитки і Путіну петля. Це лозунг Шелудька. Повномасштабне вторгнення. Шелудьки вирішують залишатися вдома і допомагати. І ми перший день вже поїхали в міську раду і відвезли там поручки, тушонки. Потім почали працювати. Ну як, було господарство, були плани, планували, там вже були тих 30 поросят. Ми їх, це заробіток за рік наші. Ну, ви, прийшлося ці всі свині, більше половини ми роздавали людям. Людям і ТРО. Готують хлопцям, дівчата вареники, наготовили, все понамазували з гущенкою таких тортів вафельних. А тушкованого м'яса для ТРО по 1500 банок на тиждень крутила Леся Шелудько. Каші робимо з м'ясом хлопцям, в пакетах робимо тушонки, робимо паштети, та навіть рибу робимо, тому що воно одне м'ясо, то дуже. І таким чином сало солимо, коптимо, все то вакуум і хлопцям передаємо. Сергій, який ні на день не покидав ведення влогу, вирішує через YouTube допомогти закрити збір на тепловізор для друга В'ячеслава. А грошей від підписників вистачило на 3. От ми назбирали 160 тисяч, я нахожу на Зор.UA, їду на Київ, купляю 2 тепловізора «Циклоп» 35-та лінза. Вони по 70 тисяч гривень. Приїжджаю додому, дівчата співають, ми добиваємо, купляємо третій. Донечки Віра та Надія підтримали тата і стали наспівувати гроші для ЗСУ у прямих ефірах і на ярмарках. Робимо також вироби інколи своїми руками, які ми також продаємо. Ми співаємо. Багато піснів, яких ми забуті, ми їх відроджуємо зараз. Нам вдалося назбирати на другий автомобіль нашими піснями на ефірах. Сергій відкриває збір за збором на автівки для військових. І разом, завдяки підписникам, купує автомобілі. Був такий удачний перший стрім у бойні. Це було там більше 60 тисяч гривень за 3 часи. Зранку вже там було 80 з лишнім. На протязі до вечора 100, і за 2 доби ми зібрали 200, і ми купуємо друге. Ці лінзи так, нам передають хлопці безпосередньо з передової, з поля бою. Ми потім віддаємо нашій майстрині Березанській. Тетяна, вона дуже добре малює. Виставляємо це в прямому ефірі на аукціон. Уся сім'я працює із палким бажанням. Його висловлює Віра. Хочу, щоб всі хлопці повернулися додому і швидше настала перемога. А особливо рідний брат – Сергій молодший. Він служить у лавах ЗСУ. Тому сім'я продовжує єднати тисячі людей і робити великі справи. Це клик, це поклик. Поклик того, коли з тобою спілкуються і говорять, от у нас немає того, нам якби оце, і нам це дуже важливо, і воно нам треба було ще аж позавчора. Люди знаходять, і люди віддають, і кажуть, нам тільки перемога. І ми тобі віримо, і ти просто шокований, оцю, що тобі вірять. Оця довіра, вона вбиває. Вона до сльоз пробиває. Понад 1,5 мільйона гривень для ЗСУ вже вдалося зібрати сім'ї Шелудько. От-от відправиться на передову уже 4-й автомобіль. Ще не повністю укомплектували, але резину ми поміняли вже. Ще хочу заїхати купити трос, домкрат, компресор, ключі,
каністру масла, каністру тосола, щоб усе було. Радісно це чути, коли хлопці дзвонять і кажуть, що дякуємо вашій родині, дякуємо за авто, воно врятувало життя. Цей автомобіль, ну, красиво зробив свою роботу. Да, зробив свою роботу. То, Сергій, дякуємо тобі. Сам Сергій не називає себе волонтером. Він господар, батько і головне, каже з гордістю, українець. Ірина Марків, Володимир Дєдов, подробиць, телеканал Інтер, єдині новини.